Знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. У селі Цецинівка Шумського району вчора о 23:22 перекинувся автомобіль ВАЗ-2106. Травмувався водій автомобіля. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменюк. Старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак розповіла, що на місце виїжджала бригада медиків, травмованому 23 роки. Вона каже, він травмувався через те, що його автомобіль в'їхав у вантажівку. У чоловіка закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана вискової ділянки голови, забій грудної клітки. Його госпіталізували у Шумську районну лікарню, повідомляє Стефанія Душак. У зв'язку із проведенням планових ремонтних робіт на водопровідній мережі сьогодні з 9 до 17 години буде припинено подачу холодної води мешканцям житлових будинків на вулицях Гагаріна, Гірняка, Глубовича, Козацький, Миколинецький, Миколинецький Бічній, Молодіжній, Академіка Студентського, Фестивальній, Шкільній, Підлісній, а також на провулках Миколинецькому, Садовому та Шкільному у Тернополі, повідомила прес-секретар Тернопільської міськради Лілія Близнюк. І сьогодні на вулиці Руська, 20 у Тернополі, не буде електропостачання. З 9 до 12 години послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Чемпіонат України із санного спорту на санкороликах серед юніорів та юніорок завершився у Кременці. Переможницею змагань серед юніорок стала Юліана Туницька із Кременця, срібло в Олени Смаги зі Львова та бронза у Наталії Хитренко із Кременця. Серед юніорів кращий результат показав Ігор Стахів зі Львова, другий і третє місце у кременецьких спортсменів Олеся Валянюка та Олександра Сохацького. В естафеті перше місце здобула команда «Львів-1», друге місце у команди «Кременець-2» і бронза у команди «Кременець-1», повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. І на завершення про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 8. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 немовлят – 3 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила медсестра Наталія Ятищак. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 2 хлопчиків, розповіла акушер Оксана Бойко. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний наш інформаційний випуск дивіться о 13:30. А також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook, UA Тернопіль, на нашому сайті і ютуб-каналі. Усім бажаю тільки позитивних новин і залишайтеся разом з нами, аби знати найважливіше. До зустрічі!